про нові серйозні санкції США проти російського Газпромбанку. Як це вплине на здатність Росії вести війну? Лещата стискаються. Міністерство фінансів США оголосило про санкції проти російського Газпромбанку, який Росія використовує серед іншого для виплат своїм солдатам. Санкції в рамках тиску на російську фінансову систему були запроваджені проти 118 юридичних та фізичних осіб. Серед них Газпромбанк – найбільший банк, що раніше не був під санкціями проти 50 інших банків. Управління контролю та іноземними активами також виписало попередження, в якому відзначило санкційні ризики, пов'язані з асоціацією з російською системою передачі фінансових повідомлень. Це своєрідний російський аналог міжнародної системи передачі банківських повідомлень SWIFT. Ці кроки є логічним продовженням фінансових санкцій США, запроваджених після першого вторгнення Росії в Україну в 2014 році та посилених після її повномасштабного вторгнення у 2022 році. Це не повне фінансове ембарго проти російської банківської системи. Те, що деякі, включаючи мене, рекомендували, але наближається до цього. Адміністрація Байдена в останні тижні своєї роботи поспішає запровадити додаткові санкції паралельно з кроками, яких вживає для відправки в Україну додаткового військового обладнання, наприклад, протипіхотних мін. Також усунення бар'єрів для використання Україною цього обладнання, як це було зроблено на початку цього тижня, коли було знято обмеження на використання ракет «Атакамс». Тож, оголошені фінансові санкції накладуть додаткові обмеження на російську економіку. Санкції проти Газпромбанку та інших російських банків можуть ускладнити продажі російської нафти. Можливо, змусять росіян вдатися до слабших валют – не долара, євро чи фунтів, або навіть до бартерних угод. Але самі по собі вони навряд чи завдадуть нищівного удару по російській економіці. Якби сьогоднішні санкції були останніми такими кроками адміністрації Байдена, я б вважав їх недостатніми, зважаючи на серйозність російської війни, що триває, а також на постійні напади Росії на українських цивільних осіб і прогрес у деяких сферах. На щастя, я чув, що це не останні санкції цієї адміністрації проти Росії. Друзі, а я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану, як завжди, це виключно на ваш розсуд. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.